Поки що не дають. У Брюсселі відбулася зустріч міністрів оборони Резнікова та Ллойда Остіна. Просто хотілося показати фоново відео, як вони привітали один одного у Брюсселі на полях координаційної групи з підтримки військової України. Так от, щодо підсумків. Був брифінг Ллойда Остіна та Марка Міллі, і в Остіна ж запитували, там, здається, чи то три питання прозвучало про літаки, мені здається, я нарахував, чи то щонайменше три, скажімо так. Ключова тема була журналістів сьогодні така. Так от, Ллойд Остін відповів, що у нього немає новин з цього приводу щодо передачі Україні F-16, і все, що сказав президент Байден, тут додати нічого. Президент Байден сказав, що США не передаватимуть Україні F-16. Втім, є одне суттєве тут але. Коли друге питання поставили про літаки Остіну, його не питали про Польщу, але він згадав Польщу. Хочу офіційно заявити стосовно будь-яких літаків, які надаються Польщею. Сполучені Штати ніколи не зупиняли Польщу щодо поставок будь-чого. Але рішення про поставки – це рішення, яке ухвалюється керівництвом цієї країни. І ми тут диктувати не можемо. Стосовно передачі F-16, як я казав, я не маю для вас ніякого оголошення. Знову він повторив це, і я нічого не буду додавати до того, що сказав уже президент Байден раніше. І ще Остін наголосив на брифінгу, що союзники продовжать працювати з Україною, аби вирішити найбільш нагальні потреби. І нагадав, що Україна готується до контрнаступу весною. І зараз тоді давайте одразу послухаємо, вже є перший коментар Олексія Резнікова, міністра оборони України з Брюсселя. В нього журналісти розписували з результати зустрічі цієї. Він сказав, що дуже задоволений цією зустрічю, а далі можемо послухати, що сказав пан Резніков. Я хочу сказати, що сьогодні під час засідання за цим великим столом було 54 делегації, тобто антикремлівська коаліція зростає. Я хочу сказати, що я почув чітко меседжі від всіх представників. Це повна підтримка України до перемоги, і перемогою всі вважають перемогу саме України на полі бою. Це швидкість, своєчасність і стабільність. Я записав ці тези, тому що вони так само і звучали. Ми продовжували говорити про навчання наших підрозділів, то щоб вони на тій техніці, яку нам дають, і прийнято рішення давати, щоб вони готові підрозділи виконували завдання Генерального штабу по звільненню тимчасово окупованих територій. Наприклад, цитата Ллойда Остіна дослівна: «Україна має перемогти», причому в англійську мову звучало слово «must». Не «may», не «can», а «must». Ви зрозумієте, тобто потужність цього слова. Далі дуже важливий меседж, який я почув знову ж таки і від Єнса Столтенберга, і його розділяли всі потім виступаючі, що коли хтось говорить, що є якісь ризики в разі надання допомоги чергового траншу допомоги для України, то ризик залишається тільки один. Це якраз те, що зло може перемогти. І ризик для всіх є, якщо зло переможе, і для тих інших тоталітарних режимів це буде дуже хороший приклад. Тому світ має заради майбутнього миру і безпекової конструкції взагалі світової, має допомогти Україні перемогти в цій війні. Інших ризиків немає. Тому це є безпека світу, це є спільний інтерес. Дуже ключовим словом звучало слово єдність. Єдність всіх навколо України заради перемоги України. І цитата, знову ж таки, пана Єнса Столтенберга: «Швидкість спасає життя», «Speed saves lives». Вона теж в різних варіаціях звучала теж разом з партнерами. І дуже цінним для мене було те, що сьогодні була окрема доповідь, тому що ми завжди хочемо прозорості, транспарентності, відкритості наших стосунків, для того, щоб в суспільствах не було сумніву, що їх зброя йде на полі бою проти ворога. І сьогодні була доповідь в тому числі щодо перевірок по тим системам сучасним натівським, які ми застосовуємо, це в першу чергу система ЛАКПАС. І ми запросили також будь-яку країну, якщо в них є потреба, приїхати і перевірити вплоть до місця, до батальйону, до підрозділу, де знаходиться зброя від їхньої країни. Тобто моніторинг завжди, кожен день, кожну ніч. Єдине обмеження, яким є у кожного перевіряючого, це їх система, скажімо так, правила безпеки. Чи вони готові приїхати, наприклад, на полі бою? Якщо ні, ми готові їм давати будь-які документи. І сьогодні був звіт, всі дуже задоволені. Я щиро всім дякую. В Україні побачимось, там більш спокійно поговоримо. Вибачайте, біжу на розмову. Дякую. Ось такий підсумок від Олексія Резнікова.